Це фронтова студія культурного десанту. Миколай Серга, Саша Чеміров. І наша студія. Співай, доки ще є надія. Цей бус створений саме для того, щоб законсервувати цінності, переконання, вірування військового світу і передати їх в цивільне суспільство чи передати нашим нащадкам. Записувати твори безпосередньо в зоні бойових дій від тих, хто їх народжує прямо там. Це буде жиряка. Ну що, поїхали. Отче, я лише людина, як і ти. Віру втратив і не буду прикидатись. Я досяг такого рівня самоти, що сповідуватись, певно, вже не здатен. Що ми в Ізюмі? Ми приїхали на точку, яка називається «Сім вітрів». Дуже гарне місце з неймовірним краєвидом, яке було зруйновано росіянами. Да, вщент. Чому приїхали сюди? Тому що починати потрібно з чогось впевненого і такий впевнений в нас є. Це солдат Збройних сил України. Один з найпотужніших рокабілі-музикантів українських, який з 24 лютого встав в стрій і пройшов шлях від піхотинця до яким секретчиком був. Ну, коротше, якась в нього була посада дуже прикольна на той момент, коли ми його перевели до себе в культурний десант. І зараз він є художнім керівником Харківської групи культурного десанту, яка якраз працює тут, в цих місцях. Почесним членом організації культурного десанту. Що, ви вже бачили тізер нашого шоу? Якщо не бачили, то що ви не бачили студію всередині. Дивіться. Оп. Яка краса. Це реально челендж записати просто на вулиці, просто в басі, просто перший раз, без суперчеків якихось. Так що ви в процесі разом з нами. Привіт. Ми тут трошечки, як то кажуть, вже натоптали, нагріли стопи. І сюди сідай. Бо ми знайшли тобі просто офігезне місце для того, щоб ти виглядав як ікона. Це пісня про капелана. Знаєте, хто такі капелани? Капелани – це військовий священник. Капелан, священні кулі. Я захопився американським рок-н-ролом ще в кінці школьних там років. Не знаю, напевно, тому що це музика якась позитивна і життя нашої родини, можливо, не надто позитивне було. І я компенсував собі цей позитив через музику. Мабуть, якщо б я був психологом, я б так би це роз'ясняв. Як зброю візьми мене, все, що маю, то віддам. Я взагалі зазвичай казав, що це не я знайшов музику, а вона мене знайшла. Бо я її коли почув, я такий, ого, нічого собі, це емоції. Так, ну що, тоді переходимо вже безпосередньо до запису. Спробуємо зафіксувати це в польових умовах. Зробив гурт. Спочатку я грав в Харкові, 6 років я побув контрабасистом, а потім поїхав робити свій гурт в Київ. Захотілося самореалізуватись, зрозуміти, що я взагалі себе уявляю. І створив гурт «Руки в брюки». Погнали. Ця пісня – це моя така спроба продовжити традицію кобзарів під час козацтва, коли вони складали пісні про шляхетних воїнів, полководців. В ті часи було за честь воювати за свою країну, і, як на мене, зараз важко, звісно, зрозуміти, але тоді не було проблеми мобілізації. Всі розуміли, що це потрібно, і це було за честь і шляхетно стати щитом за свою країну. І зазвичай в тих піснях, які співали кобзарі, вони оспівували конкретних полководців або героїв, які там здобували там перемогу.
А в моїй пісні немає ніякого імені, але це напевно, що про кожного солдата або сержанта, який вірює своє життя офіцерові і звертається до вищої сили через капелана, щоб та допомагала йому нищити ворога, який суне на його землю. Захочу відтягнути другу долю і ось час злітаю. В тебе, братику, доля одна. Грай. Чесно кажучи, коли була ця небезпека, що Росія може напасти, я собі думав, що поїду кудись на Західну Україну чи ще кудись, і буду там просто візьму ноутбук, гітару і буду робити музику. Але коли я почув вже реально вибухи, і все це сталося, мене взяла якась просто нереальна лють, і я пішов шукати шляхи, як допомогти своїй країні. І наступного дня я вже став до лав Збройних сил в територіальну оборону, 207-й батальйон, 241-ша бригада Київська. За той час я поїхав, встиг повоювати під Лисичанськом в складі зведеної роти від нашого батальйону. Отримав поранення. Злетів, а можна я, от після там я стоп-тайм робив, із нього Давай просто ще разочок спочатку. То ми вже відзняли пів серії і жодного разу не згадали про наших друзів, про ПУМП, про фінансового партнера культурного десанту, які завдяки кому і стала можлива ця ідея у вигляді буса зі студією всередині. Це ПУМП нам допоміг. Це був наш перший вихід. І нам обіцяли, щоб ми не надто офігіли, що ми будемо там 3-5 днів. 5-й день пройшов. Це був просто такий нереальний стрес для, по суті, цивільної людини, яка щойно стала військовим. Сипалось з неба просто нереальна кількість. Я вже втомився рахувати види озброєння, які там на нас падали. То ми вже і не вірили, що ми звідти будемо виходити коли-небудь. І тут прийшла новина, що у нас ротація. Був вечір, ми побігли на ротацію, зустріли нову групу, яка замість нас мала зайти, але люди, які мали нас забрати, вже поїхали. І нам сказали вертатись всім разом на наші старі позиції, які розраховані на меншу кількість людей. І ми вертались назад і йшли полем. І я потрапив на протипіхотну міну, пелюсток. Таким чином, в мене відбулася ротація все ж таки. Я поїхав лікуватись. Може, ти і не попав, але у нас є руки. Чудово. Неймовірно. Ну що, скажи, як це взагалі відчувається? Відчуваю, що знову на студію потрапив. Студія потрапила на тебе. Я, як ще був в своєму батальйоні і приїжджав культурний десант, реально не дуже розумів, що відбувається. Я був в штабі, і оці всі кар'єрні, бюрократичні процеси, вони змушують забути, чому ти взагалі сюди прийшов сам. Ти сам прийшов до війська, і я вже забував, чому я це зробив. І я прийшов на виступ культурного десанту, і там була бандуристка Інна Іщенка. І вона розповідала про те, як капи знищували культуру, знищували бандуристів, бандуру. І тут я такий, ось чому я тут. Я знову згадав. І от я думаю, що це саме відбувається також. Ми нагадуємо ще, окрім всього, що нагадуємо, чому кожен з військових пішов захищати свою країну. Як зброю візьми мене, все, що маю, то віддам, як слід поміркуй, старлей, щоб не марно загинув там. Летять стрімко, влучно в ціль, щоб Хорошо було. Але не то. Ну, я маю на увазі до того. Капелан, на мої кулі летять стрімко,
кучно в ціль, щоб судьба не оминула тих, хто в дім наш несе біль. Ну, є. Красота. Молодець. У вас буде склейка, але ми провели тут 8,5 годин. До побачення. Наступний. Годін. О, сідай. Там якісь дуже довгі були і дивні відносини у навчального центру з наказом, який прийшов на перевод Слави. І Слава відправив 110-ку в Авдіївку. І, ну, ми його десь через тиждень забрали, так? Десь через місяць. Насправді це був тиждень, але для Слави це здавалося ніби місяць. Як в Авдіївці? Що там? В Авдіївці був всього тиждень. Був під Авдіївку, був на бойовому чергуванні тиждень. От там все, в принципі, ну там, звісно, неслось так нормально, тому що по тому місцю, де ми прилітали, там навколо, там воно постійно обстрілювалось, а там, значить, була двоповерхова будівля, яка на той момент, коли вона стала позицію, вже стала одноповерховою. Ну от, і, власне, вона повністю все обстрілює з ротою, там постійно вночі і так далі. Перші 3 дні, звісно, було дуже стрьомно, от, але потім звик, наприклад, до обстрілів, як до того, що аж навіть там уклечує під час. Давай ще раз. Раз, два, три. Капелан, та-па-па-па-па, дам-дам-та-дам, ту-ру-ту. Під'їхав буз з написом КПЛ. Вітаємо вас. Дуже приємно. Вітаю вас. Бачите, м'яти можна. Звісно. Не треба спитати дозволу. Вітаю вас. Друг загинув в березні, мене поруч з ним не було, досі приходить у вісні. Їдемо, ви своїм планом, ми своїм планом. І в цей момент ми отак от зустрічаємося, знайомимося, і ви кажете, що пісня про капелана. Так, наче то випадково, так? Але для нас це благословіння. Ми знаємо, що цю пісню можна було написати тільки під тим, що коли Бог надихає. Господь всемогутній. Захисти мене від зла. Захисти мене від зла та від ворогів. Наділи мене мудрістю. Дай силу. Не допоможи правно боронити Україну. Амінь. Пацанів накопили, записали вокали, записали гітари, бас-гітари, капеланів. Все записали. Зараз поїдемо тут недалеко. Зовсім служить такий поважний пан, український поет Павло Вишибаба. Ми приїхали до Вишибаби для того, щоб... Ну, і це також. У нас пісня називається «Капелан». У мене Опа. позивний капелан. І в тебе вірш є. Є вірш «Капелан», ми його знайшли в інтернеті, прочитали і зрозуміли, що, в принципі, перші рядки цього вірша можуть нормально звучати як епіграф. Так і зробимо. Ну і, звісно, хто краще за тебе прочитає твої вірші. Це тобі краса. Обалдеть. Слухай, ну це не та студія, що я собі робив тут. Круто, це просто дуже круто. Раз у багатьох життя на колесах, тут музика на колесах і разом по фронту їздити, записувати. Це крутезна ідея і класно реалізована. Тоді що, пишемо? Тиша, будь ласка. Отче, я лише людина, як і ти. Віру втратив і не буду прикидатись. Я досяг такого рівня самоти, що сповідуватись, певно, вже не здатен. Ми приїхали в село Лукашівка Чернігівської області до Вознесенської церкви, яка була зруйнована окупантом в березні 2022 року. Ми будемо всередині церкви записувати барабани в пісню «Капелан».
Тому що, напевно, більш підходячого місця і з точки зору метафори, і з точки зору акустики, бо це церква, ну, навряд чи можна знайти. Саня, знаєш, що ми забули? Барабанщика. Барабанщика забули. До речі, барабанщик, який буде записувати сьогодні барабани, це Олег Фідосов. Він не є військовим, але всю війну він є волонтером. Причому музичним волонтером. Він робить неймовірно круті аранжування, дуже стильні. І, в принципі, всі пісні, які протягом повномасштабної війни ми робили культурним десантом, майже всі пісні, продакшн робив він. Ого. Такі дуже змішані почуття і думки з цього приводу. З однієї сторони, розумієш, і епічність місця, куди ми приїхали, і зруйнована церква, це дуже метафорично відносно до тієї пісні, яку ми зараз робимо. І разом з цим розумію, що це зруйнована церква. Розумію, що в нашого ворога немає нічого святого. Але ми розуміємо, що Бог, він не в цих стінах, Бог, він в всіх стінах кожного з нас. Раніше тут звучала музика постійно, зараз знову зазвучить музика. А прикинь, в цей момент десь на небі Бог такий. Ти хто це мені тарабанить? І птахи, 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 птахи. Клас. Дуже круто. Типа такого. Ми приїхали в інститут Вікну, в центр підготовки військових капеланів. Я вважаю, що це як мінімум правильно, щоб ми записали бек-вокал в пісню у виконанні саме капеланів. Бажаю здоров'я. От наші герої. Це не треба? Але з ним закінчуємо. Там трошки по-іншому співається капелан. А як? А ми зараз по черзі всіх капеланів запишемо. Капелан. Угу. Щоб судьба. Є. Я думаю, достатньо, так? Хай Бог дає вам здоров'я, насправді, як священник. Від нас всіх, да. Хай Бог дає здоров'я, реально творіть, витворяйте. Натхнення. Для цього, щоб про це почув світ і зрозуміла правильно Україна. Так і зробимо. Лупаште, зараз цей час, це золотий час. І знаєте, як священник, тому що якщо зараз не доробите, потім, коли зустрінетеся з Богом, він скаже: Саш, що ти мав робити? А він буде стояти і казати так. Да, а я Саші це казав і хлопцям. В цей момент я отримав кулю. Історія цього все досить просто. Це був 16-й рік. Наш підрозділ знаходився в Мар'їнці. Жував ворог нас кошмар. У нас не було повний комплект. Бо якраз пішла 5-та хвиля додому. І нас не вистачало, реально не вистачало. Було важко. І в певний момент я вирішив для себе, що треба їм показати все ж таки, що це наша земля. Ми їх ні в що не ставимо. І я попросив свого товариша, на жаль, він загинув, Льоня Краснопольський з Дніпра. Я попросив його: братику, передай, будь ласка, прапор. Взяв прапор і пішов. Я нікому не казав.
Просто не казав, тому що я вважаю, що не можна нікого з собою тягнути на смерть. Я йшов, я розумів, що це буде 50/50. Я попросив мене прикрити, проконтролювати, прикрити мою спробу встановити прапор на футбольному полі між ними і нами. Ось, там була висока трава. З позиції до самих воріт футбольних було метрів 150-120. Догріб до воріт, ніхто мене не чіпав. І вже коли почав, от я піднявся, розгорнув прапор і почав його розкручувати і підняти до штанги, в цей момент я отримав кулю. Я зрозумів одне, що мені дарований дар. Найбільша нагорода воїна – це воля померти. Коли ти не помираєш, от просто помер, да? А ти можеш йти на смерть. Да, ти можеш йти на смерть, і ти їй дивишся в очі. Ти її вже не боїшся. Ти не хочеш померти, ти хочеш жити, ти хочеш побачити своїх онуків, своїх дітей. Ти хочеш побачити перемогу, ти хочеш побачити Україну. Але в той же час вже смерть, вона втратила владу над тобою. Ти її не боїшся. Ні, ти не граєш з нею. Ні, це не гра. Але в тобі є та сила, що ти заради життя йдеш, воюєш і перемагаєш. Ти перемагаєш самого себе, ти вже не боїшся смерті. Це важливо, бо ти розумієш, що є щось більше, ніж смерть. Дякую. Друзі, ми приїхали на Дума Studios. Це одна з найкращих студій в Києві для зведення. Тут будемо робити фінальну частину продукту. Скажімо так, цей пульт, який тут знаходиться, це як цей Хімарс, але тільки в музичному світі. А це Алекс Крамер. Він як навідник цього Хімарса, але в музичному світі. Далі Саша Чемеров буде тут чарувати, щоб з тих шматочків, які ми позаписували, це стало піснею. Зараз слухаємо суму, накоплену в нашому бусі, і будемо розуміти, що ми робимо далі. Прикольно, що, от, наприклад, барабани записані в церкві, конкретно передають цю церкву вже тут, в студії. Через ці труднощі, які ми це робили, вони дають свої бонуси. Є така стала фраза «хліба та видовищ». Якщо це все видовище, то от ми зараз робимо хліб, і ви його будете їсти. Він такий буде теплий, свіжий, хрумкий. Ми ж працюємо не тільки в кадрі, і те, що ви знімаєте, бачите. Але окрім цього, поза кадром постійно відбувається робота. В пісні додасться гітара від одного з найкрутіших гітаристів у світі, від Джоша Хома, соліста, гітариста і вокаліста групи Queens of the Stone Age. Щоб ніхто не думав, що я щось нафантазував. От сьогодні вранці в мене був зумчик з ними. Це Шон Пен, це Джош Хом, а це Миколай Серга. У нас така сумісна фоточка. Так що, дай Бог, обіцяють протягом кількох днів скинути. Я думаю, що зараз тут доформується пісня, а потім вже прийдуть гітарні партії з Лос-Анджелеса. Ми вставимо в пісню. І буде взагалі шик-блеск, як то кажуть. Ідея в нас податися на Греммі. Тому що концепція альбому, вона революційна. Такого не було ніде в світі. І того, як збираються альбоми, його змісту і кожної історії, яка ховається за кожним треком, за кожною піснею. Це разом просто така кількість енергії велика, яка не може, як ти кажеш, не монетизуватися в Греммі. Чекаємо тепер Джоша Хома і додаємо його гітару, і в нас, в принципі, готовий трек. І це буде Саша Ремес з капеланами і з Джошем
Хоумом з гурту Queens of the Stone Age. Хто втім наш несе капелан, най мої кулі летять стрімко, кучно в ціль, щоб судьба не оминула тих, хто втім наш несе. Ну, це. Вау! Це дуже круто. Прям дуже-дуже круто. Він скинув просто цю партію інтегровану в пісню, не зведено, нічого. І я слухаю, я розумію, що тупо інша пісня. Просто чувак. Що одну партію, але все, як то кажуть, в касу. Ти не розумієш, чому світова зірка. Просто 3 нотами, як можна розказати, дуже багато. Просто лекцію провести. Кайф. Тупо настрій пісні змінюється. Абсолютно. І такий шух, і такий широкий, як в мурахи. Джош Хоум. Big love you from Ukraine.